Коротше, приїхав нам ленд-ліз москальський. Ви, блядь? Ей, 7БС, вон, а. О. Та тенденти, як ви забирати на... Ленд-ліз, радянський. Ой, блядь, ось до РПГ все, блядь. Та вот тут до РПГ куча є. Ми тут можемо закріплятися і бачити. Коротше, тут у нас... Що це? Це до СПГ може бути запалено. Ну? Ні. Чекай, ленд-ліз би знімли. Поки самі не наживемося, то не буде ніякого ленд-лізу. Є? Бабай. Ізделія 3ДВ. Що за х**ня? Ще би зброї трошки підігнали, а то тільки БК, БК, Так в нас вже є, нам вже підігнали. Мені треба ще. Так треба загуглити потім. А во гранати є, чуєш? А во є. Во ціла куча гранат. Коротше, ленд-ліз під'їхав. Можна кидати, блядь, і не соромитися. А во гранати є, чуєш? То які в нас? Чуєш, то ще РГОшки є? Я взяв РГО. Та во тут ще цілі ящики. Треба запакувати. Ленд-ліз підриває, блядь. Та ти світишся просто. Ленд-ліз. А ці вже дірібанять ленд-ліз. А от так буде в мене? Ленд-ліз. Зара. Хай, якщо тут міни є, то можна мінами кидати.